Посібник «Аграрна економіка» має німецьке коріння і є еталоном для аграріїв Заходу. За 20 років існування за кордоном дістався і до України у своїх кращих традиціях. Над формою та змістом кілька років працював колектив перекладачів та науковців СНАУ. Перший базовий фермер вийшов рік тому. Другий том «Фермер професійний» побачив світ цього місяця. Вона є унікальною. Чому? Тому що, по-перше, вона розбита на два томи за рівнем своєї інформації, за рівнем своєї складності. Тому вона може використовуватися, починаючи від фермера і закінчуючи представниками великих аграрних холдингів, де застосовуються найсучасніші, найостанніші технології, які є в сфері аграрного бізнесу. Тому це я б назвала як настольна книга. Фермери зізнаються, до сьогодні їх єдиною настільною книгою було застаріле радянське видання. Тепер мають чим оновити професійну бібліотеку. За 20 років вже змінилося дуже багато, нові технології. Так що я переглянув обидві ці підручники і хотів би сказати, що людина, яка хоче йти в майбутнє, потрібна ця книга кожному. Повнокольорова та ілюстрована, книгу перекладали доступною і простою мовою. Відтак вона може слугувати як для фахівців, так і для студентів. Отметить колосальну роботу, которую проделали коллектив аграрного университета, которые смогли подготовить обе эти книги, мало того, что перевести, но огромную работу по обработке материала, который здесь был. Вот, и в итоге это вылилось действительно, наверное, в лучший учебник, который сейчас есть на бывшем постсоветском пространстве по данным тематикам. Вот, причем лучше с разных позиций, как с точки зрения наполнения, так и с точки зрения исполнения уже полиграфического. Обидва томи вийшли накладом 4 тисячі екземплярів. За рік перше видання реалізували на 80%. Сподіваються, що і продовження знайде свого читача. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ.